преміальні. А вже в пресі десь прозвучало, що і якісь там медалі чи ордена, і преміальні, і да, була зустріч. І, ну вже чекають, так ти можеш, можеш виставити, я кажу, так чекай тебе, я їхав в Київ, мав 300 гривень, і їх поки не можу собі позволити там лакети. Так що то дуже якась інформація, вона просушується, але... Тобто, якщо ну, от, керівництво наші вручають якісь там особисті подарунки, чи там преміальні там, від колосу, від Динамо, від міліції, це вже це не є там на рівні держави. То, що ще від міністерства, то, що положено як спортсмени від держави, не знаю, не можу сказати. Ну, подякував, а зараз вручив. Навіть великий букет, я не знаю, що до мене таке, відказуватися не зручив. Чи пообіцяли звання полковника за перемогу в Сочі? Ні. Ну, так як у нас законодавство одне і всі ми живемо в законах, по правилах можна один раз тільки давати дострокове звання. Була розмова на рахунок майора, це мені вже призналися. Але в зв'язку з подіями з Литвини, чи хто у нас зараз сидить? Бувший міністр. Через ці перипетії з Луценком, кажуть, ну він так само комусь дав через звання, а потім його посадили. Ну то він шофером дав там. Ну так само мені кажуть, просто ми боїмося і дали мені так, як положено. У мене вже більше половина строку від старшого лейтенанта до капітана було, тобто по закону, мені вже могли дати достроково. А далі ну, буду бігати, будуть декрети, можливо, дочекаюсь до полковника. Може перший генерал появиться. Дякую вам. Дякую. Я ще маю з вами. Дякую. Я ще лише з тобою поговорю. Ми не збираємо.